Летять и чайки, и дни, и ночи. Синюдаль, а сердце мне шепчет. Кинь печаль, а сердце мне шепчет. Кинь печаль. Найвища проба. Народна колекція. Слухайте щонеділі на Радіо Промі. Радіо Промінь. В Україні 22 година. Щонеділі за годину до опівночі запрошую вас у світ релаксу разом із програмою «Подорож до зірок» на Радіо Промінь.